Українці та українки вміють перемагати. Сміливо, чесно, справедливо і впевнено. Приносити саме такі результати, які потрібні нашій державі. Показувати нашу волю до перемоги, волю всіх українців. І гідно представляти Україну, яка щодня продовжує битися. На Олімпійських іграх у Парижі наші спортсмени та спортсменки вибороли 12 медалей. Кожна з них для України. Кожен з атлетів для нас – переможець. Наша молодь, якою ми пишаємося. Хто щойно дебютував на Олімпіаді і хто вже здобув титул. Наш результат у золоті – найкращий за останні 12 років. І це попри війну. Українці та українки готувалися до Олімпіади, незважаючи на постійні російські атаки. Серед них є ті, чиї міста розбиті, чий дім зруйнований війною. І свої виступи вони присвячували їм, нашим містам-героїв. Ми пишаємося нашою збірною, усіма 140 атлетами та атлетками. Завдяки вам наш прапор був не лише на рівні з усіма державами, що поважають життя, а піднімався високо. Дякуємо за кожен із цих здобутків, бо на шляху до перемоги цілої країни важлива перемога кожного та кожної з нас. Слава Україні!